В ефірі студія «Репортер». Вітаю, я Віталій Мхемій. Вже найближчої суботи, 15 червня, в парку Перемоги відбудеться третій вже за ліком Боржомі Фест Одеса. Що нового приготували організатори? Говоримо сьогодні з Мариною Соловйовою, соорганізатором проєкту Боржомі Фест Одеса. Пані Марино, вітаю вас. Доброго дня. Отже, вже 15 червня, вже субота, сонячний, спекотний день. Що приготували організатори, на що очікувати гостям міста, одеситам, що цікаво буде в парку біля пруда, яка програма, розкажіть, будь ласка. Як ви правильно помітили, цього року це буде третій наш фестиваль, і цьогорічна концепція надзвичайно цікава. Ми будемо разом з одеситами і разом з гостями міста формувати характер Одеси, тому що концепція цьогорічного фестивалю – місто з характером. І ми будемо робити захід і фестиваль з характером. Туди запрошуються всі одесити, тому що одесити, вони не дарма вважаються людьми з характером. І вони зможуть обрати, ми разом з гостями зможемо обрати всі риси Одеси і в кінці свята визначити, яка ж Одеса на смак і яка вона характером. Окрім того, в рамках цьогорічного фестивалю також планується обрання людей з характером Одеси, тобто ми запрошуємо видатних одеситів, людей, які роблять значні внески в розвиток міста, в його розбудову, в його популярність, і також нагородимо їх на сцені фестивалю. Родзинкою цьогорічного фестивалю, на мою думку, є виступ грузинського відомого гурту «Мкзавребі», який відбудеться о 20:00 в кінці. Це хедлайнер нашого свята. Виступ буде абсолютно безкоштовним. І я запрошую одеситів і гостей. Я думаю, що їм сподобається, тому що це колектив з грузинською такою душею, з грузинським серцем. І він формує дуже гарну атмосферу святкову і передає колорит весь Грузії. Окрім того, людям, які приходять з дітками, я дуже раджу не обирати, чи лишитися вдома, чи йти на фестиваль, тому що у нас буде велика дитяча зона, де для діток будуть запропоновані нашими партнерами різноманітні активності, і вони будуть знати, чим зайнятися, поки їх батьки, наприклад, беруть участь у флешмобі від колективу Сакартвело або в майстер-класі на грузинські танці від наших учасників. Окрім того, можна буде відвідати круті селфі-зони, круті активності і круті фотозони, такі як, наприклад, каруселфі. Це буде карусель, але вона буде незвичайна, тому що коли ви сядете разом зі своїми друзями або з родичами, ви можете зробити селфі на 360 градусів. Таким чином у вас вийде справжнє каруселфі. Окрім того, можна просто, одягнувши VR-окуляри, покататися на серфі. І можна, якщо ви зустрінете нашого фотографа, ви в кінці свята отримаєте свої емоції, які ви відчували під час свята. Ви зможете скуштувати всі грузинські страви, тому що всі грузинські ресторани Одеси будуть представлені в рамках фудкорту. Тобто свято буде таким музично смачним, емоційним і драйвовим. Це вже третє за ліком. Як пройшли два фестивалі, чи задоволені соорганізатори? Чи задоволені тим, що обрали свого часу саме Одесу для таких фестів? Так, розповім. Звичайно, першого року ми дуже хвилювалися, тому що ми хотіли сподобатись. Ми наважились, власне. І Одеса була не випадково обраною містом, першим містом після Києва, де ми проводили даний фестиваль, тому що саме Одесу бачить Боржомі на шляху своєму від Грузії, де він відбувається і розливається. Якраз через Одесу продукт поступає в Україну, тому саме це перше місто, з яким ми зустрічаємось так на шляху. Тому Одеса була обрана не випадково. І перший рік, це був 2017 рік, ми знайомили одеситів з 12 регіонами Грузії. Це був більш такий класичний формат, так? Це була традиційна Грузія. Ми показували, чим відрізняється Сванетія від Кахеті. І знайомили з грузинськими стравами, з грузинським колоритом і так далі. Такий був більш гастрономічний нахил. Так? Там були вина, сири, представлені місцеві, локальні. Наступного року у нас був такий більш молодіжний формат. Ми закликали одеситів і запрошували їх винирнути з онлайну, який нас супроводжує постійно, і поринути з нами в офлайн. У нас було «Смакуй реальне, лайкне реальне життя», «Смакуй реальні емоції», лишаючись онлайн, але насолоджуючись офлайн. І ці два свята, вони настільки були успішними, що ми просто вирішили, ми постійно
аналізуємо відгуки, тому що це дуже важливо для нас. І я принагідно дякую дуже всім людям, які після кожного нашого фестивалю нам дають зворотній зв'язок. І, звичайно, позитивний відгук нам дає наснагу і нам дає, і він нас надихає. Так, позитивні відгуки вони нам дуже повертають ту енергію, яку ми вкладаємо в кожен наш фестиваль і ту любов. Але ми дуже тішимося і негативними відгуками, тому що вони нам дають змогу ставати кращими. І ми, наприклад, локації ми обирали, тому що перший рік ми були в парку Перемоги, і це було дуже успішно. Потім наступного року, коли парк Перемоги був на реконструкції, ми тимчасово приїхали до парку Шевченка, і ми зрозуміли, що людям було не так комфортно і трошки було менше місця. І ми знову цього року ми знову повернулися до парку Перемоги. Тому отакі речі, якісь прості речі, які люди залишають, вони витрачають свій час та енергію. Ми за це дуже вдячні. Коли ми говоримо про фестиваль, навіть такий невеличкий, не так багато часу він займає, чи можемо ми говорити про все одно поліпшення, укріплення стосунків між цілими країнами? Не лише серед там, міст Одеса там, чи Тбілісі, а саме між країнами. Це така цеглина невеличка в покращення стосунків. Абсолютно з вами згодна, пане Віталію, тому що цей захід, він несе не тільки розважальну таку, так, не тільки святкову якусь місію, це є дуже велика соціальна складова, тому що всі ці 5 фестивалів у Києві і 3-й вже в Одесі ми робимо за підтримки під патронатом посольства Грузії. У нас завжди на офіційному відкритті, яке цього року відбудеться о 15:00, тому що минулого року ми були трошки раніше, і одеситам трошки важко прийти в суботу, в спекотний день рано. Тому з 11:00 ми працюємо, але о 15:00 ми разом з консулом відкриємо офіційно цей захід. Тому посольство дуже на нашому боці, воно нас дуже підтримує, тому що якщо поміряти статистику, якщо взяти з 15-го року, коли вперше ми його провели, і до сьогодні, то ми маємо значний зріст тренду на Грузію, популярність цієї країни, вона зросте, в тому числі завдяки, я думаю, проведенню подібних заходів, тому що люди більше дізнаються про культуру країни, люди більше дізнаються про звичаї, про якісь традиції. І зараз ми хочемо показати, що Грузія така ж сама сучасна країна, тобто у нас трошки вкорінилося якесь таке сприйняття Грузії як такої дуже архаїчної і традиційної країни, але грузини, вони дуже сучасні, вони дуже європейські, це європейська країна, вони всі чудово говорять англійською, вони вчаться за кордоном. Тобто і такі фестивалі дають змогу також познайомитися ближче з цією країною. Тобто трохи незвичне питання, це дуже добре, коли ми маємо нагоду там познати щось нове з грузинської культури. А чи є організаторів таке в планах зробити, що не Боржомі фест в Одесі, а Боржомі запрошує до себе, щоб одесити чи кияни змогли на день там охопити там чи Тбілісі, чи інші міста? Це вже кілька років ми чуємо, це є такий зворотній зв'язок. Нам би дуже хотілося, і Міністерство туризму нам завжди каже про те, що це дуже добре, що ви розвиваєте культуру і тренд іншої країни в нашій країні, але було би добре розвивати тренд України в Грузії. Я мушу сказати, що Україна ми дуже дружні між собою. Минулого року ми відмітили 20 років дипломатичних стосунків між Грузією та Україною. Тобто ми завжди були, ми близькі, а останні події нас ще більше зблизили. І ми розуміємо, що ми дуже схожі. Ми дуже схожі, у нас схожі темпераменти, ми дуже гостинні, ми дуже щирі, ми дуже любимо пригощати, ми дуже схожі ментально, у нас дуже схожі менталітети. І я думаю, що нам не важко один з одним, тому що у нас цінності навіть схожі. Тому в Грузії загалом і в Тбілісі, зокрема, дуже часто проходять Дні України в Грузії. Вони дуже підтримують нас, і я думаю, що і телеглядачі, і ви це бачите, там ця кількість роликів, та кількість якихось речей, які вони самі своїм коштом, з власної ініціативи, які вони роблять на підтримку України, це все помітно і це все ми можемо побачити. Тому в Грузії, в Тбілісі так само проходять Дні України в Грузії, але ми подумаємо над тим, щоб зробити такий перехресний. Як мінімум, ми кілька років думали над тим, щоб зробити марафон, підключившись з Одеси прямо, наприклад, до Тбілісі, і зробити такий телеміст, щоб люди могли спілкуватися, передавати один одному привіти прямо в режимі онлайн з одного міста українського до іншого грузинського. Тобто мешканцям міста Грузії було б цікаво, що
там одесити, там одеська культура, яка ще жива, яка там може змінюватися, вона теж там цікава. Ну, ми бачимо про поліпшення, покращення, поглиблення стосунків, ну, кількість авіарейсів, яка не зменшується принаймні. Завжди з Одеси вже і взимку, і влітку може летіти в міста Грузії. Все ж таки, основне питання, яке ставлять організатори, можливо, ми вже зараз можемо відповісти на нього. Одеса – це місто з характером? Абсолютно, абсолютно. Я думаю, що кожен одесит, він має в собі таку перчинку, він має в собі таку родзинку. І я глибоко переконана, що коли ти запитаєш будь-якого українця, от яке місто має найбільш виражений характер, я думаю, що Одеса – це буде top of mind. Тобто в нас є Львів, в нас є всі інші міста, кожне місто має свій характер, кожне місто. Але Одеса, вона характерна, в неї є характерні риси її характеру, які ми вже з вами зможемо дізнатися вже цієї суботи. А зараз у вас ще є час проголосувати за свого фаворита в рамках конкурсу «Людина з характером Одеси», який триває на ресурсі в городі. Можна зайти, проголосувати, віддати свій голос. І до 13-го, до вечора 13 червня ми вже будемо мати результати, і ми їх оголосимо в рамках нашого свята. Тобто це на інтернет-сайт потрібно зайти, і це вже на головній страниці, нічого там не потрібно буде шукати? Ні, нічого, просто ввести. Нагадаємо, де зустрічаємося? Суботу? Субота, 15 червня, вже цієї суботи. Починаючи з 11:00, для вас вже грає діджей, і всі ресторани нашого фудкорту вже накриті для вас і чекають з нетерпінням на вас. О 15:00 офіційне відкриття нашого свята. Парк Перемоги, 15 червня. Чекаємо на вас до глибокої ночі. І, будь ласка, потрапте, знайдіть час потрапити на концерт в Завребі, який буде після нагородження, який відбудеться в 19:30. О 20:00 у нас починається концерт хедлайнера нашого фестивалю групи Завребі. Абсолютно безкоштовно для всіх одеситів та гостей міста. Парк Перемоги великий, все ж таки уточнимо, з якого боку? Це буде по центру, ви там не загубитесь, ви нас почуєте точно. У нас там є великий анонсуючий банер, і там буде важко нас не помітити, тому просто від центрального входу прямо, і далі вже всі активності, вони розсереджені таким чином, щоб всім було зручно, щоб ми всі не були скупчені в одній точці, так? І ще така одна порада, можна зайти на нашу сторіночку, на сторінку заходу в соціальних мережах і підписатися, там є програма, там є карта локації, там є, тобто ви будете просто в курсі всіх подій, ви будете в курсі, там зараз можна виграти цілу купу призів, включаючи авіаквитки від нашого партнера. Ось до так. Грузії, тобто ви можете, один з щасливчиків виграє квиточки прямо на заході, він просто зареєструється у нашого промоутера, лишить свої контакти і зможе виграти квиток Київ, виграти квиточок до Грузії. Один щасливчик може виграти на сторіночці нашій, тому розіграш триває і у нас ще є кілька днів, долучайтесь, не перемикайтеся і приходьте. І таке останнє питання. Вже два проекти вже заходу позаду, 2019-2023. В планах, можливо, є, так трохи поперед заглянемо, в 2020 році зустрітися знову. Ви знаєте, 2020 рік – це для нас дуже важливий рік. Ось. Це 130-річчя бренду, це буде ювілейний рік. Тому я думаю, що це буде щось особливе. У нас ще поки немає планів, ми хочемо зараз реалізувати фестивалі і проекти цього року, тому що окрім Одеси, подібний фестиваль відбудеться в Києві вже восени з тією ж самою концепцією. Але ювілейні роки для нас дуже важливі. Кожного року, всі ці 10 років, скільки я працюю в компанії, ми всі ці ювілейні роки ми готуємо щось особливе. Тому я думаю, що нам буде чим вас вразити. Дякую, пані Марино. Дякую. Бажаю успіхів вам, вашій команді. Побачимось в суботу. Всього найкращого в цьому заходу. Дуже добре. Дякую. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». До наступних зустрічей в ефірі. З вами був Віталій Хемій.